Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Практично щодня під обстрілами. Ворог продовжує атаки з далекобійної зброї прикордонних з Херсонщиною громад Криворізького району. Усі вихідні гатив по Зеленодольській громаді, зокрема з артилерії, обстріляв Велику Костромку. Там обійшлося без руйнувань і постраждалих. А потім наніс ракетний удар по Зеленодольську. В результаті були зруйновані 3 дачні будинки, місцевий спорткомплекс та кілька споруд мають пошкодження. Ніхто не постраждав. На місці влучання рятувальники виявили вирву діаметром 12 метрів та завглибшки 5 метрів. Знайдені уламки передали на ідентифікацію. Ще раз я вас дуже прошу утриматись від відвідування дач, менше пересуватися парковою зоною і утриматись від відвідування водосховища, тому що ця територія щодня обстрілюється. На жаль, не було спокійно на Криворіжжі і цієї ночі. Рашисти накрили 2 громади зі ствольної артилерії. У селі Шестерня Широківської громади вибухова хвиля вибила шибки в дитсадку. Знову були обстріляні прикордонні території Зеленодольської громади та населений пункт Велика Костромка цієї ж громади. Ніхто не постраждав, руйнувань житлових будинків немає. Один приход був по населеному пункту Шестерня Широківської громади. Ніхто не постраждав, руйнувань житлових будинків немає. Дякувати Богу, обійшлось. Чекати місяць чи два, поки поновлять документи, тепер не потрібно. Кабмін ухвалив постанову, відповідно до якої тепер переселенці можуть отримати виплати та соцпослуги без втраченого паспорта. Стати на облік допоможе додаток «Дія», зокрема, є документ або довідка про те, що людина звернулася за оформленням паспорта до Державної міграційної служби. Це суттєво спростить процес одержання виплат людям, які виїхали з зони бойових дій та втратили документи. Пенсійне та посвідка на проживання з'являться у Дії. Мінцифри запускає бета-тест нових документів. Їх поки розробляють, але зареєструватися на їхнє випробування можна вже зараз. Але є одна умова – треба мати пенсійне посвідчення, видане в останні 8 років. Електронну посвідку на постійне або тимчасове проживання та пенсійне посвідчення можна протестувати одночасно і в застосунку, і на порталі Держпослуг Дія. Народні байрактари готуються летіти в Україну. У Туреччині завершується підготовка 3 безпілотників для нашої армії. Про це повідомив український посол у Туреччині Василь Боднар. Цих пташок ЗСУ отримають безкоштовно з ініціативи компанії-виробника «Байкар». Нагадаємо, 24 червня українці почали збирати гроші на 3 байрактари. За 3 дні задонатили 600 мільйонів гривень, на 100 мільйонів більше, ніж було потрібно. Така єдність вразила Туреччину, і там вирішили передати на 3 безпілотників безкоштовно. Українці з нетерпінням чекають подарунків для війська з Туреччини, а росіянам ці пташки муляють навіть на відпочинку. Російські туристи в Туреччині отримують листівки з написом «Дякуємо за байрактари», бо відпочиваючи тут, ви фінансуєте виробництво безпілотників для України. Тож у соцмережах росіяни закликають своїх співвітчизників бути обережнішими, бояться українців. Кажани на поміч байрактарам. Міський голова Дніпра Борис Філатов оголосив збір коштів на придбання ударних безпілотників «Кажан Е-620». Ці дрони можуть скидати до 20 кілограмів боєприпасів різного типу, знищуючи техніку та живу силу ворога. Кажани вправно працюють за будь-якої погоди. Крім того, їх легко ремонтувати в польових умовах. Ці безпілотники можуть бити окупантів і в дощ, і під палаючим сонцем. Стоимость одного кажана 450 тысяч гривен. Они лучшие в своем классе и их делают у нас в Украине. 2 такие птички мэрия уже купила и передает бойцам. Но нашим военным нужно еще как минимум 30 беспилотников. Реквизиты фонда ТАПС вы сейчас видите на экране. Каждая гривна имеет значение, чтобы как можно быстрее выжечь с украинской земли тех, кто пришел сюда с войной. Вместе мы победим. Єдині в українській кризі. Французька пошта випустила марки на підтримку України. Її тираж – 500 000, а вартість одного екземпляра – 2 євро. Майже половину суми з продажу марок перерахують на допомогу Україні. Крім того, Паризький музей пошти «Мюзей де ля Пост» представив колекцію українських марок, які випустили після 22 січня 1918 року, коли Україна проголосила про незалежність від Російської імперії. Добірка має познайомити парижан з культурою нашої держави і традиціями, які зображені на поштових мініатюрах.
Від зборів вільні. Єврокомісія скасувала мито та ПДВ на ввезення життєво необхідних для українців товарів. Це рішення дозволило державам-членам ЄС тимчасово відмовитися від сплати податків на імпорт з третіх країн продуктів, ковдр, наметів, електрогенераторів та іншого рятувального обладнання, призначеного для українців, які постраждали від російського вторгнення. Норму запровадили з 24 лютого до 31 грудня поточного року. Відповідна заява вже є на сайті Єврокомісії. Там зазначається, звільнення від мита та ПДВ стосується товарів, які імпортують державні органи та установи. Зокрема, лікарні, урядові організації, комуни, регіональні уряди, міста та благодійні організації. Квітник на честь загиблого українського активіста Романа Ратушного з'явився у Києві. У столиці на вулиці Протасів Яр тепер майоріють квіти у вигляді емблеми громадської організації, засновником якої був Роман. Київські озеленювачі зазначають, зелена рука з квітів – це вдячність за патріотизм і відданість героя, адже його життя – це частина нової української легенди. Нагадаємо, Роман Ратушний з першого дня повномасштабного російського вторгнення брав участь у боях під Києвом, а потім воював на Сумщині та під Ізюмом, де загинув, боронячи Україну від російських варварів. Йому було 25, але попри молодість він встиг зробити неосяжний внесок у розбудову своєї країни. Зокрема, зберегти зелену зону в центрі Києва та не допустити там забудови. Прикро, але в той час, як одні українці віддають за свободу та незалежність країни своє життя, інші схвалюють агресію РФ та чекають на руський мір. Один такий руськомирівець з Кривого Рогу Загар Палатін, який бажав смерті українським військовим, тепер сплатить штраф у майже 180 тисяч гривень. Такий вирок ухвалив суд після того, як Захар уклав угоду про визнання провини. Після цього 22-річного криворожанина звільнили з-під варти. Нагадаємо, у березні цього року на блок посту дорогою Кропивницький-Кривий Ріг його зупинили військові та поліція. Правоохоронці оглянули автомобіль та відпустили юнака. Однак той записав гнівне відео, яке опублікував у соцмережі. У ньому молодик образив військових, називаючи їх гарматним м'ясом. Крім того, хвалився тим, що не допомагає ЗСУ та чекає на руський мір. Але ватника швидко знайшли. Свій дорогий автомобіль Audi він пожертвував на потреби українського війська. Хочу обратиться ко всем ребятам, которые защищают наши границы, границы нашей Родины. Сюда смотри. Хочу сказать, что в корне был неправ, по глупости очень сильно оскорбил человека, военнослужащего на посту. Вот. Готов понести вот такую ответственность за свои слова, поступки. Никого не обвиняю. З початком повномасштабного вторгнення Росії ненависть до всього російського зростає щодня. Звірства, що чинять росіяни на українській землі, зароджують в українців люту жагу до помсти. Зараз українці збирають підписи за появу у шкільній програмі додаткового предмету «Русофобія». Відповідна петиція вже з'явилася на сайті президента України. Автор звернення пропонує замінити предмет «Російська мова та література» дисципліною «Русофобія». Що саме пропонує вивчити? Автор не уточнюється. Та за 4 дні заяву підписала вже більш ніж 1000 українців. А користувачі соцмереж вже встигли поміркувати, який вигляд матиме новий підручник. Мрію не вбити. У Борисполі створили мурал з легендарним українським літаком Ан-225. Автор композиції – місцевий художник Дмитро Вергелесь. Митець зобразив мрію на стіні тенісного корту у міському парку. У малюнку – прихований зміст. Якщо подивитися на мурал, то можна побачити, що літак виринає з темного хмарного неба у чисте та мирне. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Продовжуємо тримати інформаційний фронт. Ми мужна країна, Україна.